Слідчий суддя Вищого антикорупційного суду обрав запобіжний захід віце-меру та голові фракції «Довіряй ділам» Олегові Брендаку. Майже 40 мільйонів гривень застави. Водночас прокуратура клопотала про заточення у СІЗО з можливістю вийти під заставу у 100 мільйонів, але отримала відмову. Нагадаємо, йдеться про справу щодо організації корупційної схеми, яка дозволила незаконно вивести з міської казни 130 мільйонів гривень, а також захопити 6 земельних ділянок загальною площею майже 16 гектарів. За підрахунками антикорупціонерів, загальна шкода, заподіяна громаді, еквівалента 690 мільйонів гривень. Фігурантами цього провадження є низка чиновників міськради. Екс-обласний прокурор Олег Жученко, відомий бізнесмен, що мешкає за кордоном та раніше мав істотний вплив на мерію, Володимир Галантерник, а також мер Одеси Геннадій Труханов. Раніше міському голові Одеси також обрали запобіжний захід. Прокурори наполягали на 120 мільйонах гривень застави, проте суд призначив трохи більше 30, що майже на 10 мільйонів менше, ніж у його підлеглого Брендака.